Раньше считалось Заходняя Белоруссия и это Западная Белоруссия и Восточная Белоруссия. Вот мы на этой стороне считались восточники, а ты на той стороне, уже в Волме, уже западники. Вот. Они к нам относились как-то недружелюбно. Называли колгасники, всех колгасники нас считали. Так они ненавидели этих колгасов. А як ви їх називали? Ну, западники, все, да. А от є, хто своє з нас, там же жили багаті, є тут бідні, то вони тепер кажуть, бо бідняки, понімаєш ти? То наші їм відповідають, я там усі, от ви багаті є, да в полотняних штанах ходили, поки большевики вас не оділи у штани. Так і справді так було, що тут бідні були? Це все неправда? Не багато. В Польщі багатші люди були, що ж тут аж бідні. А чому? Ну чому, я відаю чому. Я ж не відаю чому. Горували ж усі разом, то в нас же колхозів їх однособно було. Вони ж однособно жили. А скажіть, от які от відносини були з тими, хто праз мяжу, як уже границі не стало? Якби нормально дружили ви ці? Дружили. Ой, як границя вже не стало, як вони бідні, усі йшли сюди. А вони ж голодні були, Боже. Вони ж знають, як вони там жили за тим Сталіном, не знаю. Вони холодні, вони йшли к нам. Я, призначим, скажу вам по правде, что я ни одного человека не выпустила, как я не дала ему. Хоть что-нибудь, ну ни одного. Може меня, я кажу, може меня Бог за это карає, что я долго живу. Правда? Ну ни одного. Дети, идут дети, придут с торбами. Дам хлеба, там, что, картошки, что-нибудь. Выйдут в подхвойник постоять. Пойдем к бабе, ще она добрая, она ще даст. Придут, я ще дам трошка. Вот так. И так вот я и мотаюсь. Так вони там голодували? Ой, ще як. А чого? А чого? Колхоз, не було у їх, ну нічого у їх не було. Вони голодні, холодні були. Тут лепше жили? О, тут добре жили. Тут мы из-за почты, я же еще помню, из-за почты неплохо, но за почтой своя земля. А знаете, своя земля? Як человек работяга, стараешься, урабляешь, жил, то и были богатые даже, очень шверно, были даже богатые люди. А были, что у них волока земли, это 30 гектаров. И они голодали. Гультаина. В общем, вот такие были. А были и такие.